Такі звуки тепер часто можна почути на вулицях міста. Крамниці, заклади громадського харчування та інші підприємства використовують альтернативні джерела енергетики, аби не припиняти свою роботу під час вимкнення світла. Не просто нині всім. Проте лише одиниці містян можуть похвалитися генераторами у своїх оселях. Аварійні і віялові відключення тривають близько місяця. Доводиться звикати до нової реальності. Тож ми вирішили розпитати івано-франківців, як вони проводять час, коли вдома темно. Я навчаюся на дизайнера. У мене всі роботи просто по комп'ютеру, по практиці, по картонах, по стрижці. І в мене вся моя родина тримає наді мною фонарики, поки я це все роблю. Гірлянди, все, ну, різні варіації шукаємо, але це, ну, дуже важко. Їди також нема, тому що в мене тільки електрика. І ми на таких от свічечках малесеньких, цвинтарних, собі гріємо їжу. Немає світла, потім сітки. Коли пізно вечір, відпочиваю, бо приходжу змучена, приходжу холодно, тому що у мене електроплита, значить відпочиваю. Появляється світло, починається вже відповідно робота домашня. Так як я мала дитина, 5 років, то або малюємо, або щось читаємо, вигадуємо якісь ігри, казки, може щось готуємо. Якось так. Якщо ще день, то виходимо на прогулянку. Коли відключають світло, я не маю змоги нічим іншим займатися, лежу в ліжку, чекаю, поки включать. Аби не виконувати домашні справи у цілковитій темряві, приходиться шукати альтернативні джерела світла. Івано-франківці до відключення електроенергії уже пристосувались і придбали корисні гаджети. Поставили вдома лампи, свічки, все можливе, щоб було хоч якесь освітлення. Свічки, батарейки, павербанк. Ще один. Ну, зараз вистачає. Коли є світло, заряджаємось. Нема світла, користуємось. Свічки робить моя сестра. А павербанк ми не мали весь цей час, але купили один і, в принципі, його вистачає, хоча тепер я задумуюся купляти ще один. Але навіть у таких непростих обставинах люди не втрачають оптимізму. Переконані, краще пережити цю зиму без побутових зручностей, аніж йти на поступки рашистським окупантам. Тим паче після такого важкого шляху боротьби у великій війні. Порівнюєш хлопців під Бахмутом, порівнюєш з собою, то і відчуваєш, що це взагалі не проблема. Коли немає світла, і його ж не те, щоб його немає днями, тижнями, його немає декілька годин, то можна це потерпіти та живемо далі. Головне, щоб країна покращила свій рівень електропостачання, і все було добре, а ми якось переживемо. Ми маємо дотиснути, ми маємо виграти, а потім далі будемо розвивати нашу Україну. До перемоги. Ні, ніякому разі, ніякі перемовини, тільки перемога. Найтемніша ніч завжди перед світанком. Зовсім скоро перемога. Варто тільки трохи почекати і продовжувати допомагати українській армії. Вікторія Богдан, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.